На годиннику 6 ранку місто лише прокидається, а білоцерківські підприємці вже готові до протистояння за життя свого бізнесу. Вирушають до столиці для участі у мирній акції протесту. Головна вимога загальнонаціонального руху, який триває чи не у кожному куточку України, зрозуміла для кожного, хто так чи інакше пов'язаний із веденням малого бізнесу. Сьогодні на Майдані Незалежності відстоюють свої права та свободи ФОПи. Рух «Сейфоп України», який бореться за те, щоб залишила влада спрощену систему оподаткування, щоб відмінила закони 128-129, щоб відмінили закон про відтермінування і просто залишили спрощену систему оподаткування. Так як вся Україна, Біла Церква має багато ФОПів, 17 тисяч, і так само нас це коснеться. Ми як ФОПи направляємо місцевий бюджет. Народний депутат України та лідер політичної партії «Біла церква разом» акцентує, відтягування ухвалення вимог мітингувальників – це або ж відсутність усвідомлення болей та переживань українського підприємця, або банальна гра на користь великих компаній. Розрахунково касовий апарат – це ведення вже, по суті, бухгалтерії. Це в щоденному режимі, звітування фактично перед податковою. І це все ляже так само на той продукт, який виробляють чи продають ФОПи. І, звісно, після цього всього вони взагалі будуть неконкурентно спроможними не з епіцентрами, не з новусами, не за тебе. Ви не знаєте, де шукати гроші. Шукайте у монополістів, у олігархів, у тих людей, які отримують по 5 мільйонів доларів заробітної плати. Шукайте в них, шукайте у Коломойського, у Ахметова, у інших людей. Іншими словами, потерпатимуть від набуття чинності сумнівного законопроекту не лише підприємці усієї України, не лише їх співробітники. Разом з ним складно стане і споживачеві. Попри те, що у Білій церкві співпраця влади і бізнесу вже дала плоди, депутат Білоцерківської міської ради фракції «Біла церква разом» Роман Гумен акцентує, відстоювати інтереси підприємців з ними на Майдані сьогодні надважливо. Взагалі на місцевому рівні результатом нашої двомісячної співпраці є те, що правки, ті, які ми запропонували, вони були прийняті. І сьогодні були проголосовані в програмі підтримки малого та середнього підприємництва. А сьогодні ми розуміємо те, що є ряд питань, які, на жаль, не можна вирішити тільки на місцевому рівні. Це завдання вже безпосередньо керівництва держави. На жаль, в Україні тільки за допомогою таких акцій протесту і мітингів підприємці можуть бути почуті. Мітингувальники наголошують, готові піти додому, але виключно із результатом на їх користь, із результатом, який дозволить їм повернутися додому та продовжувати створювати робочі місця, наповнювати місцеві та державні бюджети та розвивати їх Україну. Анна Ніколаєць, Ігор Швець, новини телеканал Крокус.